Вітаю, глядачі телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У Тернопільському технічному університеті на час карантину до 3 квітня студенти навчаються дистанційно. Про це повідомив ректор університету Петро Ясній. Як відбувається навчальний процес онлайн, бачила Анжела Шова. Марія Когут – третьокурсниця Тернопільського технічного університету. Навчається на факультеті комп'ютерно-інформаційних систем та програмної інженерії. Дівчина мешкає у гуртожитку. Через оголошений карантин навчається дистанційно. Вважаю, що перевагами дистанційного навчання є мобільність, зручність, а також доступність до всіх предметних матеріалів. Недоліками такого навчання є нестача практичних навичок та сильної мотивації. Про переваги навчання онлайн говорить студент цього ж факультету Володимир Волоський. Один з плюсів дистанційного навчання – те, що мені не потрібно переходити з аудиторії в аудиторію. Також зменшується ризик заразитись коронавірусом. Юрій Скоренький, завідувач кафедри фізики Тернопільського технічного університету, проводить дистанційне навчання з першокурсниками, які навчаються за спеціальністю комп'ютерні технології та автоматизація. У навчанні беруть участь 16 студентів із 17. Серед недоліків такої форми навчання Юрій Скоренький називає один. Відсутність безпосереднього контакту – це є доволі складна в психологічному аспекті особливість, оскільки студент повинен вже проявляти високу мотивованість. Немає біля нього, немає вчителя, який дивиться йому в очі. Звичайно, для цього необхідно спочатку встановити такий особистий контакт, і коли ці студенти чують мій голос, вони вже, скажімо так, без зображення від веб-камери, вони вже мене собі уявляють і працюють так, ніби це вже їм потрібно, оскільки це дійсно їм потрібно. Над тим, щоб створювати мотивації, ми намагаємося постійно працювати, ми намагаємося знати наших студентів добре. Я теж фактично бачу їх обличчя, навіть незважаючи на це, що це просто список на екрані. Звичайно, коли ми повернемося, коли студенти повернуться в аудиторії і в лабораторії, то ми надолужимо там, де необхідна безпосередня компетенція, де вміння необхідно розвивати руками. Бо коли перед вами є промисловий зразок чи установка, от як цей 3D-принтер, наприклад, можна скільки завгодно показувати його зображення, але оцих навичок, цієї пам'яті механічної, її розвинути тільки дистанційними засобами неможливо. Більше про дистанційне навчання в університетах та школах Тернополя в зв'язку з карантином дивіться о 19-й годині. Також на Тернопільщині, як і в усіх областях України, перенесли проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Про це повідомив відповідальний за тестування в області Юрій Шейнюк. За його словами, пробне оцінювання з української мови та літератури, яке мало відбутися 21 березня, проведуть 4 квітня. Пробне ЗНО з предмета за вибором, яке мало відбутися 28 березня, буде 11 квітня. У зв'язку із забороною проводити масові заходи в приміщеннях, яка діє в Тернополі від 10 березня, в обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка припинили показ вистав до 3 квітня. Про це сьогодні повідомила речниця театру Ірина Папуша. За її словами, відмінили показ усіх вистав, які мали відбутися в березні. Серед них сьогоднішня комедія «Сорочинський ярмарок», музична композиція «До Дня добровольця України «Запорожець за Дунаєм» та прем'єра комедії з нагоди Міжнародного дня театру «46 моментів щастя». За словами Ірини Папуші, дату, на яку перенесуть прем'єру вистави «46 моментів щастя», повідомлять згодом. В обласному академічному театрі актора і ляльки відмінили 6 вистав, повідомив художній керівник театру Іван Шелеп. В обласній філармонії 2 концерти переносять, понад 20 відміняють, повідомив головний адміністратор установи Іван Запотічний. За його словами, один концерт все-таки проведуть – це виступ камерного оркестру, який відбудеться 15 березня. Третю церемонію нагородження доброволець Тернопільщини також перенесли на невизначений термін. Про це повідомила організаторка заходу Ружена Волянська. Ми прийняли рішення виступити і бути солідарними із оперативним штабом, який відбувся 10 березня, щодо запровадження карантину, поки що до 3 квітня. Третя церемонія нагородження доброволець Тернопільщини мала проходити в дуже цікавому форматі. Тобто це мало бути не лише церемоніальне нагородження орденами, знаками пошани, подарунки наших ветеранів, наших бійців, наших волонтерів-капеланів, а ще й мав відбутися святковий фуршет і військовий бал. Хочу наголосити, що це третя церемонія нагородження доброволець Тернопільщини неодмінно відбудеться і неодмінно в тому ж форматі.
За словами Ружени Вулянської, серед тих, кого мають нагородити цьогоріч – ветерани та учасники війни на сході України, двоє загиблих бійців і капелани, загалом 15 осіб. У Чорткові не буде чергових дитсадків. Про це повідомив міський голова Чорткова Володимир Шматько. За його словами, чортківський дитсадок номер 3 планували залишити відкритим на час карантину, щоб батьки, які не мають з ким залишити дітей, приводили їх туди на навчання. Це рішення батьки та медики не підтримали, каже Володимир Шматько. Тому до 3 квітня в місті на карантин діятиме у всіх дошкільних закладах. Зазначу, тритижневий карантин розпочався в більшості областей України. На цій мапі їх позначено червоним. Там не працюють дитсадки, школи та виші. Є області, де вимушені канікули стартують завтра – Херсонська та Сумська. Вони помаранчеві. Частковий карантин нині в Рівному. Там працюють дві школи – на Чернігівщині, Вінниччині, Кіровоградщині, Сумщині та Тернопільщині. У дитячих садках створено чергові групи, куди дітей можна віддати, якщо їх немає з ким залишити. На мапі ці області позначено жовтим. Єдина область, де поки що не вирішили, чи будуть запроваджувати карантин, Харківська. Там усі заклади працюють у звичному режимі. Як реагуватимуть у Мінохорони здоров'я, якщо в місті не виконуватимуть постанову про карантин, розповів заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Для цього ми створили в нас цілодобовий штаб, який ще буде працювати. Ми разом з інформацією будемо подавати і пропозиції стосовно того, як потрібно реагувати на тих, хто не виконує постанови Кабінету міністрів України. Ну, це 100% буде і адміністративна, і кримінальна відповідальність. Більшість прикордонних пунктів пропуску в Україні планують закрити, розповів Віктор Ляшко. За його словами, зроблять це сьогодні або завтра. Це стосується всього, як і пасажиропотоку, так і вантажопотоку. Він буде переходити тільки в 49 пункт. Це відпрацьовано з прикордонниками і з митниками для того, щоб не було ніяких безперебійних, не було перебоїв в поставках товарів і вантажів. Вибрались найбільш популярні маршрути, вони залишаться, але буде сконцентровано зусилля медиків, прикордонників для того, щоб більш якісно проводити скринінг саме в тих місцях. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 17 годину на коронавірус захворіли 127 863 людини в понад 100 країнах світу. Від інфекції вже померли 4718 осіб, видужали 68 310 осіб. Найбільших хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 12 462 людини. Там видужали 1045 осіб, від вірусу померли 827 людей. Станом на 12 березня в Україні зареєстровано один лабораторно підтверджений випадок COVID-19. Всього з початку 2020 року до Центру громадського здоров'я надійшло 47 повідомлень про підозру на коронавірус. Один підтверджений лабораторно, 45 негативні, один досліджується. Протягом декількох останніх годин в Україні зафіксували одну нову підозру на COVID-19. Людину ізолювали, проводять дослідження, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. У Шляхтинцях Байковецької громади відкрили центр розвитку бізнесу. Облаштували центр у приміщенні бібліотеки. За кошти сільської ради, а це 750 тисяч гривень, відремонтували дві зали та купили стележі для книг з бібліотеки. Про це розповіла староста села Ірина Ференц. Ще 650 тисяч виділили за програмою «Добре» на обладнання, розповів менеджер проєктів USAID Марат Кюрчевський. Більше про центр розповість Діана Ярошенко. Це бібліотека-філія села Шляхтинці. Тут облаштували два зали коворкінг-центру. Коворкінг-центр – це приміщення, яке можуть орендувати різні підприємці та жителі громади для проведення курсів, зустрічей, гуртків та інших заходів, розповіла староста села Ірина Ференц. За її словами, в першому залі організують IT-курси. Тут є 13 комп'ютерів, проєктор, інтерактивна дошка, 3D-принтер і бібліотека. Жителька села Шляхтинці Тетяна Терещенко каже, в центрі буде викладати англійську. Я вважаю, що іноземна мова давно перестала бути самоціллю, вона є лише засобом для досягнення якоїсь вищої мети, і усі повинні володіти хоча б однією іноземною мовою. Зокрема, цей центр дає можливість нам користуватися новітніми технологіями, інтернетом, принтером безкоштовно. Жителька села Ірина Даткун розповідає, навіщо шляхтинцям коворкінг-центр. Нам всім дуже приємно, що саме наше село стало тим центром вільного простору, коворкінг-центром, що тут є різні комп'ютери, різні необхідні
установки, в яких може людина вільно себе знаходити, шукати. І не тільки молодь, а можуть і старші приходити. В другому залі проводитимуть тренінги та семінари, переглядатимуть фільми, каже староста села Ірина Ференс. Менеджер проєктів USAID Марат Кюрчевський каже, чому вирішили підтримати цей проєкт. Це не просто гарна кімната, це не просто гарне обладнання, це можливість людям самореалізуватися, можливість відкрити для себе нові якісь горизонти, поспілкуватися, прийти до якоїсь ідеї, можливо, навіть втілити її в майбутнє. Це можливість людям дати певну зайнятість, яка це також дуже важливо для економічного розвитку громади. Програма «Добре» розпочала співпрацювати з Байківецькою громадою у 2016-му, каже керівник програми Беррі Рід. Ми хочемо сказати, що був присутній принцип змагальності. Тобто ми вибирали між громадами, оскільки вони подавали заявку, вони подавали своє бачення розвитку подальшого. Це був доволі довгий процес відбору. І хочемо сказати, що все-таки Байковецькій громаді вдалося потрапити у цих перших 25, так звану першу групу, бо тому що всього у нас є 75 громад, тобто 3 групи по 25. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. В Україні за підтримки «Добре» відкрили 4 таких коворкінг-центри. 2 на Тернопільщині у Шляхтинцях і Великих Гаях та 2 на Харківщині. «Добре» – це програма, яка фінансує проєкти з розвитку громад. На розвиток громад в Україні «Добре» виділила 50 мільйонів доларів на 5 років – з 2016 по 2021 роки. Цю програму створила Агенція Сполучених Штатів з міжнародного розвитку USAID. Агенція працює в 100 країнах світу з 1961 року. На проєкти, які реалізовували в Україні, за цей час Сполучені Штати виділили 3 мільярди доларів, повідомив менеджер проєктів USAID Марат Кюрчевський. За його словами, USAID «Добре» працює в 7 областях – Дніпропетровській, Івано-Франківській, Харківській, Херсонській, Кіровоградській, Миколаївській та Тернопільській. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00.